Віталій та Алла Мельник разом уже майже 40 років. Мають доньку, двох онуків. Алла – медпрацівник. Віталій тривалий час працював лісником. І не яким-небудь. Його ставили у приклад, його досвід переймали, а сам він точно знав, скільки у нього оленів, скільки косуль, диких кабанів. Але сталася трагедія. Рятуючи іншу людину, Віталій отримав важку травму. І нині він інвалід першої групи. У нього онкологія з метастазами в органи малого тазу та лімфатичні вузли. Пухлина набула таких розмірів, що зламала тазову кістку. Завітали ми до родини Мельників напередодні Дня лісника. Прикро, але за 7 років, що Віталій важко хворіє, його жодного разу ніхто з колег не провідав. Хворіє з 10-го року, але захворів практично у 5-му році, отримав травму в лісі. І з тої пори почав він дуже хворіти, і це призвело, ця травма призвела його до цього, що є. Є висновок лікарів, є все, це доказано. І провели дуже дороговартісних операції. Одну в клініці професора Суходолі безрезультатно, другу в Львові також безрезультатно, тому що пухлина зараз 22 сантиметри на 11 сантиметрів і на 19. Це хондрома, це кістка, яка давить, розчавлює йому кістки, розтискає, болі нестерпні, отримує 6 морфів в сутки. Крім того, ще багато обезболюючих, тому що вони допомоги не дають. Кістка – це та хвороба, яка дуже болюча, дуже важка. І болі не купірується, він сутками плаче і кричить. Зараз нам знову потрібна операція, тому що я розумію, в нього нема метастазів ні в печінку, нікуди. Метастази є отут в тазу. І є ця пухлина подроблена, і вона дає вже повну кишечну непрохідність. Він же не може, кишечник непрохідний, тому що перекрила пухлина. І так само мочеточники перекрила. Ми вже з цим стикнулися в 2014 році, коли вже його умираючого оперували. І зараз от нас вже це саме знову. І я розумію, що нам вже відкладати життя йде на дні, на години, бо ми не знаємо, коли оцей момент настане. І ми звернулися по допомогу, лікарі дали, що тут виписки, що тут не можуть надати таку допомогу. А може жити. Це ж скільки вже, тільки вже рік пройшов, як він на наркотиках. Але справа в тому, що потрібна діагностика нормальна. Але в нас нема, мабуть, часу, я не знаю, коштів і часу треба багато для того, щоб поїхати за границю. Зараз ми збираємо все, що можна. Я продала, ви знаєте, квартиру, я продала 2 буси. Я була досить небідною людиною, в нас був бізнес. Зараз я рік чоловікові дали першу групу інвалідності. Ви бачите, який він важко хворий, що вибираєш між тим, чи заробляти гроші вже, які все одно підуть на лікування, чи доглянути цю людину. Таку дорогу людину, бо в мене дуже добрий чоловік. Що я хочу сказати? Проблема онкології дуже важка. Це люди стикаються один на один з бідою. І знаєте, якось так, ходить людина здорова, тільки сказали, що в неї такий діагноз страшний. Вже вона ніби приречена на смерть. Але це не завжди так. Я бачу по своєму чоловікові. Можна боротися, можна з цією хворобою лікувати. Але для того потрібно, щоб наша влада навернулася до людей, не від людей, а до людей. І цю проблему не треба її ховати, не треба її закривати, її треба висвітлювати і допомагати людям. Тому що багато людей можуть жити, можуть бути щасливі в своїх сім'ях, але вони вимушені помирати від страшних болів. Я от бачу багато, скільки люди передають, викидаються десь з поверхів, тому що біль – це дуже страшне, його терпіти не можеш, з болю жити неможливо. І в нас в Хмельницькому ще, як би не було, все-таки дають наркотики безплатно, реанімація 3 дні безплатна. А є от області, райони, візьмемо багато районів, я спілкуюся з людьми, де кажуть, то де ми візьмемо морфія, міська влада не може там дати. То я хочу просто подякувати і нашому міському голові, громадськості, в тому числі і вам, бо ваші податки також йдуть на те знеболювання, що ці хворі отримують.
І я хочу, ви знаєте, як в мене нема часу, як мені важко, але я хотіла би організувати якусь громадську організацію по боротьбі з онкохворобами і допомозі, паліативну допомогу, щоб отримували люди, психологічну допомогу сім'ї повинні отримувати, тому що це дуже важко, коли в сім'ї онкохвора людина. В ліс я прийшов працювати, в мене було 528 гектарів лісу, так що я скажу, два зайці в лісі і 28 оленів. Коли ми почали ще з єгером за цими оленями дивитися, ми вийшли на 60 оленів. У нас було що їсти дати. Були, село Варварівка, навіть. Були буряки, було все. Ми трудилися каже, день і ніч. Різали, посадки садили. Дуже багато посадок я посадок посадив, напевно. Не буду обманювати, не хочу збільшувати. Ну, звер 300 гектарів я розвів. Я лісової землі я посадив. І дуже весело садилися посадки, бо всі люди з округи. Дуже олені були, і козулі, і на Новий рік ми так приїхали. Їду мотоциклом, ззаді мене може бігти з 10 оленів. Так. Я так стану, вони метра 5 до мене. Я беру яблуко, беру в рот. І приходив, там такий в мене мішка, я його назвав маленький. Він приходить, так настріляє, забирає яблуко з рота. Всі діти екскурсії кукуру, приїжджали. Кукурузу, і той мішка так же наїсться яблучків, бо всіх дітей, а потім забили цього мішку. Ми як знали, то ми обидвоє слабі були. У мене на очах забили. Браконьєри? Ну які браконьєри? Самі охотники прийшли, виписали одного оленя на вбивство, а забили, що пів лісу червоного було. Багато ми тоді ворогів нажили, багато, дуже. І тому, можливо, зараз лісництво, так знаєте, спекалося, тому що чесних не люблять ніде. Ви знаєте, коли лісник, який не кушав оленячого м'яса і ніколи би не покушав. Тому що це, знаєте, вбивати оте, що приручене, це вже не охотники, це браконьєри. І козулі, і дикі свині, і все воно було ручне. І був на той час такий єгер, людина така добра, і разом ми так оце все доглядали. І коли він пішов з лісу, коли його вдарив, оце бревно вдарило. Грузили машину, подавали, вручну грузили, подавали бревно велике на машину. Ну, хлопці зверху не втримали і пускають, пустили його. Я кричу, що тримайте, і воно мене по спині, я тако через бревно зробив все то. Ну там було б забило людину, і він хватнув на себе, щоб, знаєте, зменшити удар. І після цього я почав три сутки взагалі я не ходив. Ми в лікарню зразу поїхали, записали там, що травма. Битова травма. У лісовому господарстві пообіцяли допомогти, але обіцянками все обійшлося. У 2010 році у Віталія виявили саркому. Він двічі звертався до керівництва лісового господарства, але у відповідь знову тиша. Допоміг лише один з депутатів обласної ради. І він там взяв оренду оце мисливське господарство. І чоловік на той час там був прописаний в Варварівці ще. І він надав нам декілька тисяч допомоги. Тоді як чоловік був в реанімації вторік. Я йому дуже я йому вдячна за те, що він допоміг. Я раніше, якщо дуже боліло, я ставав на колінах, то провала стиралася. Тепер на колінах стояти не можна. І так я цілими сутками мучусь. Я такі муки, я кажу. Я за своє життя ні разу не заругався ні до кого. Нікого не обідив, нікому не відказав. Жінка моє слово, але від мене ще не чула. Як ви її називали? Аллочка Луся. Все, все життя.
Ми дуже любилися. Знаєте, по любві женилися. Він був з бідної дуже сім'ї. Такі ти ручечки сколені. Знаєте, який він негодящий, то він є. Не страшно вмирати, знаєте, не страшно, бо такі болі, що не можете робити. Ну, коли її вишу, що вона біда сама буде робити? Най буде, я не годен фізично, я так підтримаю. Що можу, то їй поможу, щось підскажу, щось так допоможу. Навіть якщо вже я навіть не міг робити. От треба щось таке, то я на колінах. Беру лопату, на коліна стаю і лопатою робив. Ночі такі болі бувають, що я на колінах цілі ночі стояв. Перший раз я відстояв 3 сутки. На колінах тако сперся на кровать, так я, це тоді після реанімації. Я думав, що я вже додому мене не привезли. Нас 3 чоловіки завезли за один день у реанімацію. І за сутку 2 померло. І я вже бачу, що все, задихаюся. Як привезли мене додому, я пороги цілував. Ви просто, ніхто цього не осознає. Що таке дім і слаба людина? Лікарня – це є лікарня. Я сказав, що доки я, найшо хоче буде, я в лікарню не піду. А жінка мене почала колоти, почала вдома капати мені. І так, що я через 2 неділі я почав їсти. Почав помаленьку вже на ноги ставати, бо я на ноги не міг ставати. Я лазив на 4. І так я цей вийшов всього. Ну було вже чуть-чуть було легше. Уже знову 2 неділя, знову нога хуже, пухлина більша. У нього періодично. Отак, лучше, вже ніби лучше. Ну ми розуміємо, що там пухлина 22 сантиметри на 19 на 11. Про що може бути мова? Но він все казав, що на операцію я не піду. Ми купляли якусь 3 рази хімію дуже дорогу. Якісь таблетки, ми не знаємо, що, куди і звідки, але ми їх купляли. Платила я по 27 тисяч за один курс тих таблеток. Казали, що там входить червона ртуть, що, ви знаєте, ми вже все робимо, що тільки можна. Що тільки хто каже і кому де було легше. І народною медициною, і по цілителях їздили, і ну кругом, тому що нам медицина не давала ніякого зовсім покращення. І коли зробили одну операцію, безрезультатно. Зробили 2 операцію через 3 роки. І я все, що тільки могла, що як все. Я тепер залишила роботу рік назад. Тому що я його не можу залишати один на один. Нас загинув зять. Ми пообіцяли зятєві, що ми допоможемо вигодувати і поставити на ноги дітей. Олександр Розимборський, зять Віталія Мельника, командир 24-ї розвідгрупи батальйону «Айдар», з перших днів війни на Сході пішов на фронт. Разом з дружиною вони вивезли з окупованих територій 720 дітей. Помер Олександр 17 листопада 2015 року, через 8 місяців після того, як з бойовими побратимами потрапив під обстріл невідомою зброєю. У нього виявили саркому. Помираючи, просив тестя, уже хворого на рак: «Батя, прошу тебе, якщо зі мною щось станеться, вирости мого сина». А він 2 години, це максимум, що він може без укола. Нам дають 6 морфіїв в сутки, то нам їх вистачає вже так, я ділю, що як, а між цими проміжками дексалгіни, нутрівєно колемо, спазмолітики, обезболюючі, все, я медработник. І отака ситуація, я не знаю. Ми стараємося не визивати швидких ніколи, ми стараємося своїми силами всю цю біду переборювати і ще допомагати іншим людям, які опинилися в такій скруті.
І хоч як Алі важко, від пережити у неї був передінфарктний стан, мікроінсульт, зараз турбує серце, вона, яка мала усе, що могла би хотіти жінка, кохання, щасливу родину, свій невеличкий бізнес, який дозволяв жити безбідно, нині радіє з того, що має, і що кожного разу все ще повертається в непорожну хату. Ви знаєте, я тепер хочу сказати, що таке любов? Мене часто запитують вдови наші. Мама Алла, скажіть, що таке любов? А я кажу, любов – це жертва. Любов треба вистрадати і пронести її через все життя. Знаєте, тому що в молодості ми всі молоді, здорові, ми якось дивимося, що так буде завжди. Але, на жаль, це молодість проходить. І в нас ще не старі роки. Ви знаєте, я в душі така ще юна. Я так пам'ятаю, як ми з ним бігали, як ми ходили, як ми любилися, як ми... Ви знаєте, купили машину москвича, то був 86-й рік, новеньку машину. Він був передовик производства. Значить, ми купили ту машину, дочка в нас така була тоді, було 3 рочки. Ми такі щасливі, йде дощ, а ми виїжджаємо і катаємося, знаєте, купили помороженого там, якийсь сітро, що там. І ту ми думали, що буде так завжди. І для мене зараз щастя, бачите, який він хворий, який він. Ну я така щаслива, що я просто вам не можу розказати. Бо я біжу з ту аптеку, з аптеки, а він є. А коли я опинилася, коли він був в реанімації, а я боюся цих стін. Я боюся всього, мені страшно залишитися в цьому світі. А так як є він, знаєте, разом, одні одних, ніби якась енергія від одного до другого. Йому так погано. Я стою, молюся Богу, ми обидвоє молимося, і нам кажеться, Бог нас чує.